Нормально. Ну, это номер. Не, почалась. Давай. Да? Давай. Васька. Васька, да, да. Оце Васькин. Не-не, исполнение. Дизлей, вон под. Но. Бам-барам-бам-бам. Все. Васька, вот это присутствует, да? Вот это Кики Микел. Я. Не-не, вот так два раза мне. Ой, пардон. Короче, ну что сказать. Я такий теж як прямо. Ми ведемо прямий репортаж з місця події. Прямий репортаж з місця події. Ми балимо на дискотеку. Дискотека буде дуже гучна і дуже весела. А усі ми виходимо. Народки пішнув, треба виходити. Одним словом, все дуже весело, все дуже кльово. Але ну що? Що ще сказати? Зараз все ще продовжується. Наливай, дискотека впереді. Все у нас так, як треба.